Забезпечення шкіл засобами захисту та дезінфекції під час пандемії потребують багатьох витрат. Тому закладам загальної середньої освіти Тернопільської області виділили близько 15 мільйонів гривень для закупівлі засобів індивідуального захисту та антисептиків. Я можу говорити про те, що 21 жовтня 2020 року під номером 984 було видано постанову Кабінету міністрів України щодо виділення у 2020 році коштів. Хочу зазначити, що дані кошти будуть розділені між місцевими органами влади відповідно до кількості дітей, які навчаються у перших 11 класах. Нагадаємо, вхід до приміщень навчального закладу дітям можливий лише за наявності захисної маски або респіратора. Під час занять засобів захисту можна не використовувати.